Депутатів попередили, а про тих українців – ні. Що відбувається? Чи бачили ви хоч якесь офіційне попередження для українців? Я знаю, що за тиждень до вторгнення кілька конкретних високопоставлених силовиків в Одесі вивезли свої сім'ї на захід України. Я знаю, що, наприклад, коли моя подруга, проспавши початок війни, примчалась у Кабмін, щоб забрати свій особистий комп'ютер, то вона дізналася, що її начальник, міністр, напередодні разом з іншими міністрами виїхав на Франківщину. Я знаю, що співробітник київського СБУ вивіз сім'ю на Закарпаття ще у січні, а 24 лютого вони блискавично виїхали в Європу через Будапешт. А нас весь той час заколисували. Потім Зеленський пояснив, якби попередили, то виникла паніка. Наші танки потрапили б у затори. Про шашлики і залишайтеся вдома жителям Бучі і Ірпеня навіть не буду. Паніка виникла. І ще жах, хаос, нерозуміння своїх дій, і внаслідок цього також загинула велика кількість людей. Моя подруга, яка досить давно живе в Сполучених Штатах, розповідає, що у них є алгоритм дій у разі урагану. Алгоритм, який випрацьований роками з урахуванням негативного досвіду. Він такий. Попередження, завчасний виїзд із зони ураження, перебування в укриттях або шелтерах, де є достатньо ресурсів для життєзабезпечення, повернення до нормального життя, оцінка і компенсація заподіяної шкоди. Американці зрозуміли, що найчастіше гинуть люди, які не виїхали завчасно і не сховалися, які почали виїжджати на початку дії урагану і потрапили практично в епіцентр. До чого це я веду? Сьогодні у нас не працювала Верховна Рада через ризик ураження урядового кварталу з боку Росії. Урядовий квартал розташований не в полі. Якраз навпаки, в районі досить щільної забудови. Знову, як і напередодні повномасштабного вторгнення, США заздалегідь попередили Україну про можливість атаки Російської Федерації експериментальною ракетою. США також попередила своїх громадян, які перебувають в Україні, і співробітників посольства. Чи бачили ви хоча б якесь офіційне попередження для українців? Чи евакуйовані або не прийшли на роботу працівники офісів чи закладів? Що зі школами, дитячими садками, учбовими закладами? Я бачив лише застереження телеграм-каналів і питання від людей. Чи це не фейк? Ну і прокльони. І не дуже хороші побажання на адресу влади. Чому вони і досі продовжують залишатися комунікаційно, організаційно відмороженими від нас? Громадян країни. Ось такі справи. Друзі, я дуже хочу попросити написати вас в коментарях, що особисто ви думаєте з цього приводу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані.